Друзі, сьогодні ми приїхали на автосервіс військового призначення. І хочемо вам розповісти, яку дуже важливу роль відіграє інструмент у нашій війні. У нас дуже багато військової техніки і всю її потрібно обслуговувати. Чи це буде хаммер, чи це буде військова важка техніка, чи це буде броньовик, чи це буде легкові автомобілі, чи це буде просто отакий багі. Але їх всі потрібно техніку цю обслуговувати. До прикладу, щоб обслужити цей багі, потрібно безліч інструменту. Потрібно і гайковерти, щоб відкрутити і ходовку, і важелі, і стойки. Потрібно знімачі, чи то будуть шарові, чи то будуть трьохлапі знімачі. Потрібно багато тріщиток, багато ключів, багато пневмового інструменту. І важливо, щоб інструмент був якісний. А якісний інструмент має свою ціну. Це є шиномонтаж. Ми ремонтуємо тут колеса на бойову техніку. Є вантажівки для перевозки особового складу, також хамери. Ну, вся техніка для бойового состава свого, як би. Скажіть, це важче, ніж звичайно, там, до прикладу, автівку обслуговувати? Значить? Набагато важче. А в чому різниця? Ну, во-первых, тут резина бронірована, як би дуже важко. Якщо порівняти з звичайним сервісом, то це можна уявити, що це кожен день час пік. Да, так, так воно і є. Ну і, во-первых, що на легкова машина, допустим, 4 ската, а як приїжджає військова техніка, там як мінімум від 6 кольос і вище. Ага. Тобто, ну, буває там, от, що танки перевозить там по 12 кольос на тралі, тобто, ну, і це все теж дуже швидко зробити треба, тому що вона не виконає бойову задачу, якщо ми не вовремя це все зробимо. Компресор – це обов'язково, тому що без компресора ми не можемо накачати навіть елементарно те саме колеса. Потім, щоб швидко зняти колеса, потрібно пневмогайковерт. Це теж як би, для виконання швидкої бойової задачі, будемо так говорити, воно теж необхідно. Ну і також хороші ключі потрібні, там кольосні, от, без них теж. Без хорошого інструмента, тобто швидко роботу не зробиш. Як є хороший інструмент, то швидко і робляться поставлені задачі. Уявіть собі таку ситуацію. Ви збирали місяць на якесь авто для ЗСУ, і вона не може виїхати, тому що або зламалася, або після свого завдання теж стоїть поломана. Тому для цього потрібно якісні інструменти, і його потрібно дуже багато. Ну, зараз такі автомобілі, що без правильного інструменту ми не зробимо правильного навіть діагностування автомобіля. Ну, що машини заходять зараз не нові, які потрібно ремонтувати, під які треба цей інструмент. Дуже дякуємо всім, хто допомагає нам інструментом і запчастинами. І хотілося б попросити, щоб допомагали, не залишали нас. Це все прискорить нашу перемогу, нашу разом перемогу. І чим більше людей буде допомагати, тим це все швидше буде. Тому ж, друзі, пам'ятайте, що важливу роль на війні відіграє не тільки Байрактар, а й інструмент, яким військові обслуговують свою техніку. Тому ж робіть свій крок до перемоги разом із нами.